5 грудня на календарі в ефірі інформаційна програма «Час». Про що сьогодні розкажуть журналісти нашого телеканалу, дивіться коротко в анонсі. Системи контролю, захист кордонів. Виселяють, відбирають квартиру за чужий кредит. Гасили пожежу, навчання ДСНСників. Урок безпеки, правила захисту. Діти про війну, конкурс учнівської творчості. За минулу добу в зоні АТО зафіксовано 21 випадок порушення режиму припинення вогню з боку окупантів. Унаслідок бойових дій трьох військовослужбовців Збройних сил України було поранено. Про це повідомили в прес-центрі штабу АТО. Російсько-окупаційні війська продовжують здійснювати обстріли позицій сил АТО з мінометів різних калібрів та важкої артилерії, які заборонені мінськими домовленостями. Тут біля населеного пункту Луганське інтенсивність обстрілів з мінометів різних калібрів і усього спектру піхотного озброєння найбільша. Із невеликими перервами тривала фактично впродовж усієї доби. Україна займає перше місце в світі за кількістю жертв від вибухів мін і третє місце за забрудненням території мінами. Таку статистику озвучив координатор системи ООН в Україні Ніл Вокер під час прес-конференції в Києві. За даними ООН, з січня по вересень 2017 року в зоні бойових дій від мін загинуло і поранено 103 людини. Всього ж з 2014 року в результаті конфлікту на Донбасі було вбито щонайменше 2,5 тисячі мирних жителів. Поранення отримали не менше 9 тисяч. Всього конфлікт забрав життя більш ніж 10 тисяч осіб. Захистити кордони. На Закарпатті в пунктах пропуску встановили нові комплекси автоматизованого контролю за переміщенням радіоактивних речовин та ядерних матеріалів. Тобто відтепер ні ввести, ні вивести небезпечні хімічні матеріали не вийде. Детектори відреагують миттєво. Детальніше розкажуть мої колеги. Ось такі системи контролю радіації встановлюють на контрольно-пропускних пунктах Закарпаття. Ввести в Україну та вивести за кордон небезпечні хімічні матеріали не вийде, оскільки автоматизовані машини реагують навіть на людей, які проходили лікування радіофармпрепаратами. В пунктах пропуску дзвінкове вило, косино та солотвино у 2017 році в рамках реалізації проєкту, спрямованого на протидію ядерній контрабанді, спільно з Міністерством енергетики США прикордонники встановили нові комплекси автоматизованого контролю за переміщенням радіоактивних речовин та ядерних матеріалів. Дані комплекси забезпечують нам радіаційний контроль вантажів, людей, транспортних засобів, які переміщаються через державний кордон, як з України, так і в Україну. При пересіканні стоек портальних моніторів, якщо об'єкт, який переміщується, має підвищений радіаційний фон, значить проходить сигналізація звукова, світова, і також все виводиться на автоматизоване робоче місце на комп'ютері. Там все фіксується. Донедавна подібні стаціонарні системи контролю радіації, а саме Янтарь, були лише на двох закарпатських КПП – Дяково та Лужанка. Подібні, але не аналогічні, оскільки нові монітори набагато якісніші і дієвіші. Детектори настільки чутливі, що дають змогу навіть виявити, котра саме особа, якщо їх в автомобілі, на який зреагувала система декілька, містить на собі ознаки впливу хімічних речовин. На сьогодні таких спрацювань найбільше. На даний час всі спрацювання тільки на цих людей, які проходили лікування. Буває так, що в день там до трьох спрацювань. То вже все, людину запрошуємо, вона там має при собі всі відповідні документи, що вона проходила лікування. Це все просто протокол оформляється, на автоматизованому робочому місці вводяться всі необхідні дані і людина далі подорожує. Загальна вартість встановлених комплексів контролю радіації – 60 мільйонів гривень. Гарантія – 1 рік. Проте термін експлуатації – не менше 20-30 років. З нового року в Україні подешевшає розмитнення автомобілів. Мінекономрозвитку опублікувало таблицю, яка регламентує рівень ставок ввізного мита України. Документ опублікований у розділі «Зона вільної торгівлі між Україною та ЄС». Ці норми будуть застосовуватися у 2018 році до імпорту товарів з Європейського Союзу в рамках угоди про вільну торгівлю між Україною та Євросоюзом. Для легкових автомобілів угодою передбачено перехідний період тривалістю 7 років. За цей час ставки ввізного мита поступово знижуватимуться до нуля. Закарпаття оговтується після снігопадів. Наразі проїзд на всіх перевалах забезпечений. Нагадаю, внаслідок падіння дерев на проїжджу частину частково був обмежений рух автомобілів на дорогах в Ужгородському, Перечинському, Великоберезнянському, Мукачівському та Хуському районах.
У 30 населених пунктах Закарпаття, що були знеструмлені через негоду, в неділю електроенергію відновили, повідомили в ОДА. Водночас у ніч на вівторок через налипання снігу і падіння дерев на лінії електропередач знеструмлені два фідери у гірській частині Великоберезнянського району. Без світла залишаються села Мирча, Чорноголова, Завосино, Буківсього та Смариково з присілками. Всього близько 1000 дворогосподарств. На місці працюють аварійні бригади енергетиків. В ДТП на Великоберезнянщині загинула жінка. Аварія сталася на відрізку дороги у селі Мирча. 40-річна жителька Великого Березного, рухаючись на власному авто марки «Пежо», при в'їзді у село не впоралась з керуванням. З'їхала у кювет та зіткнулась з деревом. У авто, окрім неї, перебували також діти – 19-річний хлопець і 12-річна дівчинка, та ще один 19-річний пасажир, який наразі у лікарні. Правоохоронці встановлюють обставини дорожньо-транспортної пригоди. На Свалявщині перекинулася фура з пивом. Водій з напарником були п'яні. Сталось ДТП на автодорозі Київ-Чоп неподалік села Голубине. Про аварію працівникам групи реагування патрульної поліції, які несли чергування на трасі, повідомив небайдужий водій іншого автомобіля. Він же показав патрульним місце, де в кюветі догори колесами лежала вантажівка. Кабіна була заблокована, в салоні перебували двоє чоловіків, яких правоохоронцям довелося визволяти з пастки. На обох правопорушників працівники поліції склали відповідні адмінпротоколи за керування в стані алкогольного сп'яніння і вилучили від них водійські посвідчення. Державна підтримка громад у 2018 році сягне 18,5 мільярдів гривень. Про це під час другого всеукраїнського форуму об'єднаних громад заявив віце-прем'єр-міністр, міністр регіонального розвитку, будівництва та ЖКГ України Геннадій Зубко. За його словами, за три роки державна підтримка на розвиток територіальних громад та розбудову їх інфраструктури зросла у 30 разів. У 2014-му вона становила всього в півмільярда гривень. Віце-прем'єр наголосив, що від громад сьогодні очікують нових проєктів, які в першу чергу повинні бути спрямовані на зміну якості послуг. Урядовець окреслив завдання для громад, які повинні бути вирішені у 2018 році. Протистояння Закарпатської облпрофради і Закарпатського окружного адміністративного суду триває. Власне, цю тему піднімали під час прес-конференції голови Закарпатської облпрофради Володимира Фленька. Які ще питання обговорювали, дивіться у сюжеті. Прес-конференцію голова Закарпатської обласної ради професійних спілок розпочав із анонсування акції протесту, яка відбудеться в Києві 6 грудня. Саме тоді профспілки вийдуть під будівлі державних органів влади з метою захисту соціальних гарантій, а також підвищення заробітної плати, перегляду вартості комунальних послуг, які, на думку профспілки, лягають непосильним тягарем на сімейний бюджет українців. Багато питань, які висувають профспілки, це в першу чергу соціальні питання, які потрібно. Це захист наших громадян, в тому числі і підняття мінімальної зарплати. Ми всі бачимо, наскільки інфляція зжирає ті кошти, які ми отримуємо, наскільки не встигають відповідати всім цим даним. Тому 6 числа завтра в Києві в 10 точках більше як 3000 людей вийде на пікетування. Не минуле питання і ситуація, яка склалася довкола будинку профспілок. Як зазначає керівник обласної профспілки, їхні протистояння із Закарпатським окружним адміністративним судом продовжується. Навіть після зустрічі Володимира Флинька із першим віце-прем'єр-міністром Степаном Кубівим, який дав доручення відповідним структурам вирішити питання будівлі, до цього часу залишається неврегульованим. Безумовно, не відповідає судова система ніяким нормам, ніяким правовим діям. І на сьогоднішній день це довело до того, що сьогодні от ми сидимо з вами тут у холодній, в цьому холодному приміщенні, а можливо завтра і без світла, тому що в мене є попередження про відключення електроенергії, я його надам сьогодні. Порушуючи питання майбутньої долі будівлі, Володимир Флинько звернув увагу присутніх на один із документів. Датований кінцем 2011 року, в ньому йдеться про передачу будівлі колишнього військового суду по вулиці Другетів у розпорядження окружного адміністративного суду. Однак чомусь рішення залишилося тільки на папері, за стільки років не було виконане. Однак наразі судова інстанція намагається облаштувати саме в будинку профспілок. У мене в руках на сьогоднішній день є унікальний документ, який називається «Акт прийому передачі майна військового містечка номер 43, будівля 2, яка розташована за адресою в Ужгороді, вулиця Другетів, 91».
Чим він унікальний? Коли суд звернувся з позовом і попробували відібрати в нас майно, виявляється, Кабінет міністрів передав їм в оренду будівлю за цією адресою. Наразі Закарпатський окружний адмінсуд звернувся до господарського суду із позовною заявою щодо усунення перешкод в користуванні майном, а саме будинком профспілок. Це, на думку профспілки, ніщо інше, як корумпованість судової системи, коли рішення суду приймаються в інтересах іншого суду, а усі доводи профспілкової сторони повністю ігноруються. В Іршаві гасили пожежу. Щоправда, не справжню. Планові пожежно-тактичні навчання цими днями пройшли в загальноосвітній школі номер 2. В ході заходу, окрім теоретичного матеріалу та порад, як діяти в тій чи іншій пожежонебезпечній ситуації, учні отримали змогу і подивитись, як і з чим працюють рятувальники при гасінні пожеж та інших ризикованих операціях. Деталі розкаже Яна Шершун. Профілактичні бесіди із використанням засобів унаочнення чи не найдієвіші при спробі донести потрібну інформацію до дітей. А коли цими засобами унаочнення слугують пожежний автомобіль та спорядження рятувальників, розмова не лише зацікавить, а й запам'ятається. Цими днями на базі загальноосвітньої школи номер 2 в Іршаві провели пожежно-тактичні навчання, головна мета яких – донести до дітей практичну інформацію, як діяти у тій чи іншій небезпечній ситуації. Як діяти у різних видах надзвичайних ситуацій, умовно, пожежа, подача магістральної лінії стволом Б, буде показуватися учням, як правильно користуватися вогнегасником, і розкажеться учням про вибухонебезпечні предмети, в разі виявлення їх і як діяти. Мета даної акції є ознайомлення дітей з правилами пожежної та техногенної безпеки, проведення роз'яснювальної та інформаційно-роз'яснювальної роботи дітям навчальних класів, що є більш суттєво та доречно у даний період. Навчання насправді виявилися дуже цікавими. Діти мали змогу подивитися на спорядження та інструменти, якими працюють рятувальники, навчитися користуватися вогнегасниками та навіть переносними пожежними насосами. Тя Вітя! Подібні заходи дійсно дуже необхідні, переконані як вчителі, так і рятувальники. Діти мають змогу не просто почути, як це ми виконуємо зазвичай щодня, а мають змогу повщупати, попробувати бути активними учасниками даного дійства. Воно і актуальне, учні сприймають матеріал набагато краще. Діти таким навчанням не можуть натішитися, а хтось запалився настільки, що навіть рятувальником вирішив стати. Мені в цьому заході сподобалося навіть те, коли випускали порив води з пожежної машини. Також я для себе цікаві факти, що не можна гратися з вогнем, що спички дітям не ігрушка. Як випускали воду, і як вогнегасник, і як ми сідали у пожежну машину. Не можна цього робити, бо може случайно спектися, або може вибухнути дім, або згоріти. Я хочу стати пожежником. Хуст відвідала угорська делегація з міста Комаром. Мета відвідин – обговорення можливої співпраці у спільних транскордонних проєктах, зокрема, ознайомлення з економічним та рекреаційним потенціалом, інвестиційними можливостями та багатою історико-культурною спадщиною Хуста. Міський голова Комаром Атіла Молнар висловив сподівання на успішну співпрацю у галузях культури та мистецтва, освіти і охорони здоров'я, туризму та рекреації. Перспективу майбутньої корисної для обох сторін співпраці розглядає і керівництво Хуста, адже влітку з ознайомчим візитом теж побувало в Комарові. На думку секретаря Хуської міськради Володимира Ерфана, результатом цих зустрічей стане підписання угоди про співпрацю. Відбирають житло. Мукачівку через суд виселяють з власної квартири. Як виявилось, один з попередніх власників квартири віддав її у іпотечну заставу, а через багато років представники банку раптом пригадали старий кредит. Стверджують, буцімто він досі не погашений. Та за словами нової господарки, під час покупки житла усі документи були в порядку і квартира у іпотечній заставі не перебувала. Більше інформації у наступному сюжеті. Купуючи помешкання ще у 2010-му, пані Олена і гадки не мала, що колись доведеться відстоювати своє право на нього у судах, та ще й витрачати на це купу грошей і псувати собі нерви. Неприємності почалися через 4 роки після покупки житла. Мене викликає Мукачівський суд. Значить, банк подав на мене заявлення, що він хоче
изъять квартиру в погашение ипотеки. Я наняла адвоката, начался процесс, и мукачевский судья принял мою сторону. Я выиграла суд, то есть судья сделал выводы, что я купила правомерно, никаких нарушений, я являюсь честный набувач. Я уже третий по ходу, как выяснилось, в процессе, после того хазяина, который брав цю іпотеку. Тоді, каже жінка, усі хвилювання нібито залишились у минулому. Однак, як виявилось згодом, це був лише початок історії. Пройшло 2 роки, хоча сроки даються 2 тижні на обжалування. Банк через 2 роки подав, суддя апеляційного суду міста Ужгорода прийняв. Який можна зробити вивод? Значить, тут закони не діють. Суддя собі вирішує за вознаграждение, я так понимаю. Самый главный документ – это вот. Тут квартира чиста. У витягу з Державного реєстру речових прав на нерухоме майно відомості на квартиру відсутні. А це означає, житло не перебуває у заставі. Яким чином представники фактично вже ліквідованого Надрабанку виграли суд, жінка не розуміє. Собрали всі до кучки просто банки, всі до кучки, і розбирають свої долги, так називаємо, у людей. На нервной почте я неоднократно лежала в больнице и по сей день принимаю постоянно медикаменты, потому что на нервной почве, как всегда, здоровье – это все от нервов, да, наше портится. Наступна інстанція, куди звернулась жінка – спеціалізований суд. Попереднє рішення залишив без змін, а це означає, що родину із 2 дітьми вирішили просто виселити на вулицю. Зимний період взагалі нікого не виселяють, как бы. А з несовершеннолітніми дітьми тим більше не мають права виселяти. То есть как суд выносил такое решение, я вообще не могу понять. Это опять-таки правомерно. Погоджуватись із таким рішенням жінка не стала і звернулася вже до суду Верховного. Однак тут виникли нові перепони. Я направила документи в Верховний суд. Ну, что-то, видимо, ну, то есть не какие-то, потому, так как у нас постоянные изменения, видимо, еще какой-то там нужно было додаток. И этот додаток должен был прийти почтой. Но никакого письма я не получала. Они должны были мне выслать рекомендованное письмо с устранением каких-то там еще додатки. Угу. Вот эти додатки я не получила. И все сроки, которые положены законом на устранение этих недоликов, прошло. Но эти недолики я не получала. Тут я виню только почту. Не виключає пані Олена й те, що у Верховному суді потрібні документи могли просто не відправити. Дізнатись про це на пошті не вдалося. У зв'язку із реорганізацією відділення архіви загубились. Жінка сподівається, що у вищій інстанції таку поважну причину таки візьмуть до уваги. Дивним для пані Олени залишається і той факт, що для оскарження рішення їй дали всього 2 тижні. Тоді, як рішення Мукачівського суду, представники банку оскаржували аж через 2 роки в Ужгородському суді. Та жінка не втрачає надії, сподівається, справедливість врешті-решт візьме гору. И вона зі своєю родиною залишиться у своїй квартирі. Здесь не было ни полов, ни отопления, ни даже между комнатами. То есть голые, можно сказать, голые стены просто. Ни сантехники, ничего. Я вложила очень много. Да? Ну, даже одно отопление у нас стоит недешево, да, только одни бумаги, проекты и все прочее. Каждая бумажка как минимум 100-200 гривен стоит. Почему я должна это все вот за свои сокровные и теперь доказывать, что я не... Ні ідіот, ні козел, ні зебра, і ще й за це платити, і остатися в ітогі на вулиці. В Ужгороді, підробивши підпис мера, вкрали земельну ділянку вартістю понад 640 тисяч гривень. Прокуратура через суд повертає ужгородцям незаконно відчужену земельну ділянку площею 10 соток. Зокрема, невстановлені особи підробили державний акт на право власності на земельну ділянку, підробивши підпис колишнього ужгородського міського голови. У результаті чого їм вдалося оформити право власності на цю земельну ділянку на підставну особу. Ужгородською місцевою прокуратурою до Ужгородського міськрайонного суду заявлено позов в інтересах держави в особі Ужгородської міськради про витребування незаконно відчуженої земельної ділянки на користь територіальної громади. Наразі судом відкрито провадження за позовом прокурора. Крім цього, у рамках кримінального провадження вживаються усі заходи для встановлення організаторів цієї протиправної схеми та притягнення їх до кримінальної відповідальності.
В Ужгороді керівник поштового відділення привласнювала пенсії, соцвиплати та гроші за посилки. Ужгородська місцева прокуратура скерувала до суду обвинувальний акт по обвинуваченню колишнього начальника одного з поштових відділень Ужгорода у привласненні, розтраті майна або заволодінні ним шляхом зловживання службовим становищем. У подальшому з метою приховування фактів привласнення коштів особа підробляла документи, які свідчать про фіктивну видачу пенсій та соціальних виплат людям, а також повернення посилок. Санкція частини 3 статті 191 Кримінального кодексу України передбачає покарання у виді позбавлення волі на строк від 3 до 8 років з позбавленням права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю на строк до 3 років. З 1 січня 2018 року в Україні зникне молоко другого сорту, яке збиралося в домогосподарствах. Стандарти виробництва хочуть привести у відповідність з нормами ЄС. Переробні підприємства більше не зможуть купувати продукт у селян, закупівлю можна буде здійснювати тільки в спеціалізованих фермерських господарствах. У вітчизняних магазинах буде всього 3 сорти молока – екстра-класу, вищого і першого. Тим часом відмова від виробництва другосортного молока спричинить за собою зниження доходів сільських приватних домогосподарств, які займалися збором та здачею молока. Чверть українців ніколи не вживали алкоголь, однак 50% громадян країни регулярно випивають. Про це свідчать дані Research and Branding Group. Відзначається, що вживають спиртні напої переважно особи у віці від 30 до 39 років – 70%. А найнижчий показник – серед тих, кому вже виповнилося 60 років – 42%. За статистикою, у середньому кожен дорослий українець випиває 8 літрів алкоголю на рік. Українці різко збільшили споживання солодощів. У першому півріччі 2017 року роздрібний товарообіг борошняних кондитерських виробів зріс на 16%. Таке зростання товарообігу цієї групи товарів не спостерігалося вже багато років. Зазвичай цей показник з поправкою на інфляцію становив 5-7%. Всього січня по червень магазини продали українцям майже 81 тисячу тонн печива, тістечок та солодких пиріжків. Виходить по 2,5 кілограми на людину за 6 місяців. Виявляється, за півроку середньостатистичний українець купив в магазинах солодощів на 290 гривень. З цієї суми 109 гривень витратив на борошняні солодощі і 181 гривню на ті, які не містять борошна. Війна очима дітей. 239 робіт дійшли до третього етапу конкурсу «Захисники України. Історія та сьогодення», започаткованого ще в 2014 році. Це конкурс, де закарпатські школярі у листах, віршах чи малюнках показали своє бачення та розуміння війни. Військовики, яким, власне, вони і присвячені, кажуть, ці роботи гріють їм душу. Як відбувалось нагородження переможців конкурсу, дивіться у сюжеті. Сама вона поетеса і пише на різну тематику. Тому одну з двох робіт Ангеліна з Хущини на конкурс учнівської творчості про війну, звісно, надсилала вірша. Каже, надихається поезією Пушкіна. Але коли готували роботу на конкурс, без сторонньої допомоги все одно не обійшлося. Війна, коли солдати будуть умирати? Коли буде мир над головою? Скажіть, люди, скажіть. Мені допомагала вчителька, вона коригувала цей вірш, там помилки виправляла. І ми видали цю роботу на конкурс. Я багато віршів пишу. Про любов, там будь-які вірші. Друга робота учениці – світлина з батьком, учасником бойових дій на сході України. За неї вона виграла перше місце в номінації «Фоторобота». Вчителька Ангеліни пишається талановитими учнями і додає, відбирати роботи на шкільних етапах було вкрай важко. Всі роботи гідні та заслуговували на перемогу. Вибрали, тому що компетентне журі, фахівці були, в кожній номінації свої фахівці. І, наприклад, в номінації «Вірш і лист» у нас були залучені керівники секції «Малої академії», які, відповідно, мають секції журналістика, українська мова, українська література. Так що надзвичайно цікавий конкурс, і діти долучилися до нього дуже серйозно і відповідально. Конкурс започаткований 2014-го та приурочений до святкування Дня Збройних Сил України. Військовики, яким, власне, і присвячені усі роботи, надзвичайно захоплені дитячою творчістю. Зізнаються, чи це лист, чи це малюнок, але такі роботи показують, заради кого потрібно захищати свою країну. Можливо, тут, в мирному Ужгороді, це не зовсім зрозуміло. Але якщо запитати того солдата, який стоїть на передовій, це гріє душу.
і зміцнює обороноздатність нашої держави. Солдат на передовій розуміє, що він не один. І він розуміє, для чого він там стоїть. На третій етап конкурсу «Захисники України. Історія та сьогодення» журі відбирали переможців з 239 робіт. Змагалися учні в чотирьох номінаціях – лист, вірш, малюнок та фоторобота. Ми визначили основні свята, які проводимо упродовж року. І зазначене свято ми поставили під номером 1, тому що ми живемо в той час, котрий потребує не тільки пам'яті, а й поваги до тих, хто захищає нашу державу. За першістю номінаціях переможці отримують цінні подарунки – годинники та грамоти. Під час урочистого нагородження у залі серед глядачів присутні також військовики та ветерани воєн, які хвилиною мовчання згадали тих військовослужбовців, яких з нами вже немає. Наш навчальний заклад носить ім'я імені Руслана Ємакишина. Він пішов на війну захищати наш народ і, на жаль, помер. Урок безпеки для школярів. Закарпатське управління поліції охорони розпочинає кампанію по навчальних закладах краю. Її мета – ознайомити учнів з правилами захисту. На одному з таких уроків побували і наші журналісти, тож далі більше. Захистити себе та своє майно від зазіхань, навіть якщо ти ще школяр, потрібно знати як. Саме тому управління поліції охорони в Закарпатській області розпочало серію пізнавальних заходів у навчальних закладах краю. Для школярів поліцейські охорони проводять урок безпеки. В основному я наголошував дітям на заходи особистого захисту. Я провів з ними, тобто не інструктаж, а показував їм, розповів про кайданки, про сльозоточивий газ, тобто спорттерен, потім шолом, таке от бронежилет. Під час уроку школярі мали нагоду ознайомитись із спеціальними технічними засобами, якими користуються в роботі поліцейські охорони. Бо навіть більше, найдопитливіші змогли приміряти бронежилет, поліцейський шолом та навіть кайданки, в яких силовики затримують зловмисників. В такий спосіб школярі мали нагоду частково відчути на собі роботу поліцейського охорони. Взагалі я, не похоже, що важке, а таке, як сказати вам, йому не легко, важко, тому що він може цілий день, він може, багато чого. В ході розмови з дітьми поліцейський охорони розповів про основні правила захисту свого майна від крадіїв. Детально зупинився також і на особистому захисті, адже кишенькові злодії та шахраї не дрімають, а тому потрібно бути завжди уважним та тримати під контролем особисті речі. Що можна дещо дізнатися для життя, що дійсно потрібно робити при таких от умовах, якщо тебе злодій, там злодій, що треба відбуватися, як сказали, чи по очам. Це дійсно корисно для життя. Я знаю, що зазвичай, якщо незнайома людина, якщо ти не знаєш, не відкривай двері, залишайся вдома. А коли вривається злодій, то визивати треба 102. Або якщо тебе вже злодій замітив, тепер можна захищатися. В майбутньому такими уроками безпеки поліцейські охорони намагатимуться охопити всі навчальні заклади обласного центру. І не тільки. Адже діти – це майбутнє, і вони повинні знати, як себе захистити. Вже незабаром Кабінет міністрів затвердить вихідні дні у 2018 році. Згідно з календарем вихідних, поданим Мінсоцполітики, на українців чекають чотириденні канікули у березні, квітні, червні та грудні. Календар свят 2018 передбачає 11 офіційних вихідних. 1 січня – Новий рік, 7 січня – Різдво Христове. 8 березня – Міжнародний жіночий день, 8 квітня – Великдень, 1 травня – День міжнародної солідарності трудящих, 9 травня – День перемоги, 27 травня – Трійця, 28 червня – День Конституції України, 24 серпня – День Незалежності України, 14 жовтня – День Захисника України, 25 грудня – Різдво Христове католицьке. Закарпаття активно готується до новорічно-різдвяних свят. Так, у центрі Тячева на площі Поштовій та Береговій вже встановили головні ялинки міста. Біля ялинок запрацювали різдвяні ярмарки, де можна поласувати смаколиками, гарячими напоями та придбати сувеніри та святковий декор. Урочисте запалення вогнів міської ялинки в Тячеві традиційно відбудеться 19 грудня в День Святого Миколая.
Це було останнє повідомлення випуску. Вже завтра в інформаційній програмі «Час» ви побачите. Вартість продуктів харчування – порівняльні ціни. Проводять каналізацію, покращення житлових умов. Такими подіями запам'ятався день сьогоднішній журналістам нашого телеканалу. Дякую за те, що довіряєте і залишаєтесь в нашому товаристві. В студії працювала Світлана Комлєва. До зустрічі в наступних випусках.